Глобальне потепління вже цього року може суттєво вдарити по Одещині. Без питної води ризикує залишитися південь області. Ці та інші питання місцеві посадовці обговорювали на нараді. Усі подробиці далі. На міжвідомчій нараді – чиновники, науковці та представники районів Одещини. Сюди ж приїхав заступник голови Держагентства водних ресурсів. Розповідає про загрози глобального потепління. Мовляв, середня температура в Україні зростає удвічі швидше, ніж у цілому світі. Температура, яка була в Одесі 70 років назад, вона зараз фіксується, така ж сама температура вже в Києві. По прогнозам науковців, наступні підвищення температурних режимів, вони будуть ще набагато інтенсивнішими. Першим уже навесні може постраждати південь Одещини. Там пересихають Придунайські озера, з яких населення бере питну воду та воду для зрошування. Водойми мають заповнюватися із Дунаю під час повені, але треба розчищати з'єднувальні канали. Тому вирішено просити про фінансування в уряду. Якщо рівень води в річці Дунай буде відповідний, на жаль, ми не зможемо забезпечити швидке, якісне і повне наповнення водосховищ через те, що канали замовлені, зароші і пропускна здатність їх набагато менше. В Одеській облраді кажуть, надзвичайна ситуація може виникнути вже наприкінці березня. Зокрема, в Болградському та Ізмаїльському районах. Можливо, доведеться самостійно закачувати воду в озера з Дунаю. Це все великі витрати. Ми прекрасно зараз повинні розуміти, що із зміненням клімату, із зміненням із такою бездождєвою, безсніжною зимою, Дунай не підніметься, Дунай не наповнить. І якщо ми зараз не підприймемо определені шаги, то озера залишаться без води. Залишаться люди без води, залишаться животні без води, залишаться поля без орошення. Нужно виходити на якісь нові рівні, либо підкачувати з допомогою насосів ці озера, либо будувати якісь дополнительні канали. Ну, хоча б відновити те, що зараз є. Сьогодні ситуація реально критична. Обговорили також проблему озера Сасик у Татарбунарському районі. Раніше це був морський лиман, але за радянських часів за допомогою дамби його відокремили від моря. Відтоді вода в озері цвіте, живність гине. Щоб відновити екосистему, потрібно роздамбувати водойму, прорити канали і запустити морську воду. На зустрічі вирішили, спочатку науковці спрогнозують можливі наслідки. Надо очень серьезно подготовиться к самому проекту, сделать предпроектные, научные и прочие исследования и знать будем, как дальше мы будем это дело развивать и эксплуатировать. Раніше облрада вже звернулася до Кабінету міністрів та Верховної Ради з проханням розглянути можливість роздамбування озера. Якщо все піде за планом, у свій природний стан Сасик повернеться наступного року. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.